Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Ще мінус 5. Другу ніч поспіль росіяни атакували Дніпропетровщину ударними дронами «Камікадзе». Але повітряна варта не залишила ворожим безпілотникам жодних шансів. Військові повітряного командування «Схід» збили всі 5 шахедів, які ворог скерував на область. Ще 4 шахеди і один «Марлін» наші захисники неба разом з протиповітряною обороною сухопутних військ знищили над Запорізькою областю. На Нікопольщині під удар у нас потрапила Марганецька громада. Туди прилетіло майже 30 снарядів з важкої артилерії. Рятувальники ще обстежують територію після обстрілів та з'ясовують всі деталі. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наші військові тримають оборону і на іншій ділянці фронту. Водночас ворог поніс там колосальні втрати в особовому складі. Це дві мети, що досягли ЗСУ на сході України. Про це у прес-центрі відкритого розказав речник східного угрупування військ Сергій Череватий. Проте й досі гаряче наразі в Бахмуті та в населених пунктах, розташованих поблизу – від Авдіївки до Вугледару. Російські окупанти атакують також українських захисників на Лиманському напрямку та Луганщині. Та попри все, ЗСУ мужньо боронять кожен метр української землі і продовжують закопувати другу армію світу в українські чорноземи. Військові переконують, у ворога жодних шансів прорвати оборону. На Луганщині, коли ми діємо, ми розуміємо, що там ворог більш укріпився, він мав час, ми розуміємо, що змінилися погодні умови, тому там тиснуть ворога і в районі Кремінної. Час від часу ворог намагається контратакувати, там от в районі Червонопопівки, Біловигорівки, в районі Площенки, там, ну, населених пунктів і Невського. Проте в цих випадках він був, як правило, зупинений вогнем артилерії або контрнаступальними діями наших підрозділів і, понісши втрати, не досягнув ніякого проміжного результату військового. Про бойову медицину солов'їною. Посібник з воєнної хірургії із США переклали на українську. Відтак, наші медики зможуть отримувати інформацію з першоджерела від американських колег. Розробила довідник оборонна агенція з охорони здоров'я Сполучених Штатів. Перші україномовні розділи вже викладені у вільний доступ, повідомляють у МОЗ. Вітчизняні хірурги вже можуть почитати про вибухові травми вуха, акустичні травми, втрату слуху, про реанімаційні заходи із контролем пошкоджень, а також про ампутації. У посібнику найновіші клінічні рекомендації про надання хірургічної допомоги та оперативного лікування травм, отриманих у боях. Нові теми навчальних матеріалів планують викладати щотижня. Переглянути їх можна за посиланням, яке бачите на екрані. Розписаний українським орнаментом тубус в обмін на донат для ЗСУ. У Дніпрі футбольні фанати розіграють кейс від снаряду американської М777. Про це написав у соцмережі керівник фанатського руху Дніпра Євген Перевєрзєв. Її наші воїни прозвали гаубицею смерті, адже вона може стріляти по ворогу на відстань до 40 кілометрів. Тубус фани розмалювали петриківським розписом. Аби затрофеїти його, треба перерахувати 200 гривень на карту. За кожен донат організатор присвоїть номер. Більше внесків – більше шансів виграти тубус. Переможця оберуть у прямому ефірі рандомно. Результати оголосять 4 січня о 19:00. Прибуток на підтримку фанів футбольного клубу «Дніпро», які служать у лавах ЗСУ. Попри часткове відключення електроенергії, дніпровське метро продовжує працювати. Потяги перевозять пасажирів, а під час повітряної тривоги підземка перетворюється на укриття. Про це розповів черговий по місту директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міськради Ігор Маковцев. Коли зникає електрика, у метрополітені може зупинитись рух поїздів. Але на такий випадок є чіткий алгоритм дій. Був прописаний чіткий протокол дій працівників і всіх служб метрополітену у разі такої ситуації. Тобто енергодиспетчер доповідає поїзному диспетчеру, поїзний диспетчер зв'язується з машиністом того поїзду, який зупинився в тунелі. Машиніст дає інструктаж тим пасажирам, які знаходяться в даному випадку у поїзді, і назначаються відповідальні особи, які виводять пішки до ближайшої станції по тунелю.
Черговий по місту проінспектував і пункт незламності на Курчатова, 8. Там є все необхідне на випадок тривалого знеструмлення. Генератор, питна вода, чайник, розетки для підзарядки телефонів та гаджетів. Продовжується і робота тунельних споруд метрополітену. Аби процеси не зупинялись під час відключення електроенергії, встановили потужний генератор. Загалом в області вже розгорнуто 360 пунктів незламності. Вони є в усіх районах області – містах, селах та селищах. Укомплектовані генераторами, обігрівачами, запасом води, аптечками. В обласній військовій адміністрації радять мешканцям заздалегідь дізнатися адресу найближчої локації. Адреси прихистків на сайті ОВА. Інтерактивна мапа є й за посиланням незламність.gov.ua. Я прошу передивитися, розповісти своїм близьким, своєму оточенню, своїм сусідям, особливо похилого віку, для того, щоб люди знали, що якщо настане такий час, що не буде світла, не буде тепла, не буде зв'язку, то вам потрібно рухатись саме в найближчий пункт незламності для того, щоб забезпечити свої базові потреби. Люди можуть прийти, отримати заряд для своїх гаджетів, отримати зв'язок, отримати відповідні інструкції, скористатися аптечкою і випити гарячого чаю або кави. Ніякої піротехніки на свята. Правоохоронці Дніпропетровщини попереджають, пильнуватимуть уважно і за продавцями, і за покупцями. Це принципова позиція відомства, тож нікому поблажок не буде. На Новий рік поліціянти працюватимуть у посиленому режимі, хоча нашим правоохоронцям не звикати. Такий графік мають з перших днів повномасштабного вторгнення. 6 днів на тиждень, 1 вихідний і жодних свят. Якщо у нас в середньому було раніше 315 нарядів на добу, то зараз ми маємо понад 480, а коли виключається світло, то ми в тих районах збільшуємо наряди. І взагалі, коли у нас починаються там блекаути після таких значних обстрілів, то у нас маємо 615-630 нарядів, скажімо так, в темний час доби. Патрон у мультику. В Україні створили мультсеріал, де в головних ролях найпопулярніший пес України та його друг кіт Том. Зірка інтернету, чотирилапий розміновувач пес Патрон потішить своїх фанатів у першій серії мультика вже 7 січня. Подивитися його можна буде на каналі Патрона в YouTube і на одному з медіасервісів для перегляду кіно та телебачення. А поки творці опублікували в мережі короткий тизер. В описі до відео сказано: пес-сапер, як і в житті, шукатиме вибухонебезпечні предмети. Але в мультсеріалі вони будуть бубухонебезпечні. А ще, окрім Патрона та Тома, покажуть українських тварин, які стали відомими завдяки своїй сміливості впродовж російської агресії. Музику до стрічки написав український виконавець Піано Бой, а ролі озвучили українські зірки. Крім того, у мультсеріалі будуть польські й англійські субтитри. Дорогий чарівнику, я хочу дещо тебе попросити. А зроби так, щоб вийшов мультик про песика Патрона. І щоб там був його друг котик на ім'я Том. А ще, нехай цим будуть чудернацькі істоти. 2023 рік українці зустрічатимуть не так, як зазвичай, бо в багатьох святкового настрою з відомих причин немає. Плюс до цього не пощастить і любителям пограти у сніжки чи покататися на санчатах. Снігу 31 грудня та 1 січня не буде. Про це у прес-центрі відкритого повідомив головний синоптик Дніпропетровщини. На Новий рік тепла погода, плюсова температура, там до плюс 6, плюс 9. Дуже тепла зима останніми роками. По прогнозу Українського гідрометцентру, і січень, і лютий в цьому році очікується тепліше, ніж звичайно, на 1,5-2 градуси тепліше. Тобто мінус 20 буде, вони бувають кожну зиму, але ці періоди не тривалі. Проте сніг та морози цієї зими нам й не потрібні, бо ми бажаємо, аби захисники України не мерзли в окопах на фронті. До того ж, при плюсовій температурі буде простіше прикопувати окупантів. На цьому в мене все. З прийдешніми святами. Наша команда вже готує для вас святковий випуск. Життя триває. Помічайте красу навколо. Вона є попри війну. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.